нагадую, що з вами сьогодні прокидаємося ми, Мар'яна Джерч та Юлія Март. На годиннику вже 8:34 і, звичайно, саме зараз у нашій студії вже є наші гості. Так, зараз в мистецькій галереї «Детектор» проходить виставка художника Ростислава Котерліна «Таємні процесії речей». Про цю виставку, власне, ми будемо говорити із самим автором Ростиславом Паном і також з Лілею Гоголь. Вона є, власне, засновниця мистецької галереї «Детектор». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ростиславе, розповідайте, як ваша творчість вилилася в цю виставку, яка зараз представлена в галереї. Ну, творчість – це тривалий процес, це вже багато років. А це, що сталося в галереї «Детектор», це вже, в принципі, ініціатива Лілі. Ну, принаймні, ця виставка, тому що проєкт робився кілька років, ну, він фактично розпочався 2 роки тому. І це таке поступове роблення натюрмортів з речами певними, але концептуальних таких натюрмортів. І я думав, що воно ще буде тривати роками, а Ліля якраз дуже активно почала працювати, розвивати свою галерею на Промприладі і запропонувала виставку. І в нас вже є не перший такий момент співпраці, і воно так пішло, так непогано. Я думаю, Ліля теж розкаже спочатку, ну, її. Так, чому от виникла така ініціатива, чому ми вирішили реалізувати виставку саме зараз? Насправді все доволі ширше. Звісно, у мене є певна якась історія взаємодії з Ростиславом Котерліном, так як я захоплююся творчістю цього художника і не приховую цього, відкрито заявляю. У мене була мрія як кураторки попрацювати з цим художником. І, власне, ми зустрілися в майстерні. Ще тогоріч я написала певний такий текст про цього художника, власне, про Ростислава. І це такий тяглий процес, і ось, власне, він вилився зараз в виставку, яку ми реалізували. Це, напевно, через взаємне порозуміння найперше, це дуже важливо в будь-якій діяльності, але також, власне, з мого боку, розуміння важливості творчості цього художника в українському культурному полі і на, скажімо, мистецькій ниві. Ось. А, власне, цей проєкт є ширшим, як я вже сказала, він складається із кількох частин. І ще один франківський художник буде реалізовувати також виставку в галереї «Детектор», яка відкриється вже в листопаді. Ось, і це певна така гра поколінь. Цей проект було підтримано грантовою програмою Urban Space 100. І, власне, це про наше місто, про художників в ньому, про мистецьку якусь практику і про цю різницю в поколіннях або ж навпаки її відсутність. Тому що той художник з молодшої генерації, зовсім юний, який ще зовсім не мав виставок. І попереду, сподіваюся, у нього теж буде плідний творчий шлях. Скільки художників візьмуть участь в цьому проєкті? Двоє. Так. Але ще дуже важливо, я в галереї намагаюся не лише показувати виставки, презентувати проєкти художників, а також важливою є складова теоретична, тобто розповідати про мистецтво, спілкуватися з людьми, пояснювати, що це все означає. Ми влаштовуємо кураторські екскурсії або екскурсії з художниками. Тобто більше говорити про мистецтво, щоб воно все укладалося комплексно, і людина змогла оцінити повноту і глибину тих чи інших проєктів. Ростиславе, скільки робіт представлено? Ви знаєте, я не рахував. Це 15, так? Ну так, я думаю. Біля того. Справа в тім, що тут немає значення кількість робіт в тому проєкті, бо їх є значно більше. Ми виставили те, що галерея змогла вмістити, а сам простір галереї дуже гарний. Ви бували там? Так, звичайно. Він дуже надається, по-моєму, один з кращих навіть Франківську. Зараз таких, хоч він невеличкий такий за розмірами, але це такий майже білий куб і ідеальна така форма, ну, інтер'єр для створення якихось цілісних проєктів. І оскільки той проєкт про речі, про те, що нас оточує, супроводжує, про ті речі, з якими ми живемо або яких ми не помічаємо, то, власне, той простір дає можливість дуже тонко і гарно грати з цим контекстом.
І тому мені нам не розходилося в кількості, ну треба буде порахувати, полічити, скільки робіт. Я пам'ятаю, там 14 малих робіт, дві більшого формату. Це виставка фотографій і також об'єктів. Тому якраз власне запрошуємо всіх прийти і порахувати. Але суть в тому, що ну, основне завдання, яке я собі поставив, ми з Лілею намагалися його втілити, це було створити дуже цілісне таке поле, ну, яке вас просто втягує, і воно не перевантажує сильно формою, масою, але воно дає, як камертон, відкриває вам якісь розуміння глибше речей. А суть в чому? Я вже кілька років спостерігаю, мені хотілося передати такі тонкі речі, як, ну, розповісти про те, як речі дихають, як вони перетікають в щось інше, як вони поволі розкладаються або навпаки набувають якогось змісту чи магічного змісту, який люди їм надають. Розумієте, він дуже складний, такий об'ємний. Я кажу, що це вже 2 роки. Після бієнали в Венеції, 2 роки тому, коли я там побував, я привіз звідти одну таку річ, знайдену на березі Адріатичного моря. Ну, це фактично це палі, які забивають для куди прив'язують гондоли там, але це шматок дерева був знайдений на острові Лідо, і він, напевно, пролежав, скільки я вже так цікавився, скільки вони можуть зберігатися, ця деревина. Виявляється, там дуже специфічний ґрунт, і глибоко в землі, то дерево може зберігатися сторіччям. І зараз там, скажімо, вже немає цих паль, тільки бетонні якісь, ну, сучасні такі ці пірси, де можуть якийсь човен пришвартувати. Але ця паля була вимита з моря, і такий шматок, який нагадує серце, якийсь гриб, який, в принципі, на афіші сфотографований. І він, воно мене спонукало до такої рефлексії, до створення навіть проєкту, можна так сказати. 2 роки я фотографую поступово якісь речі, і створюючи певні контексти без фотошопу, намагаючись, щоб це все виглядало живим. Ну, наскільки можна живим фотографії. Власне, так, ця виставка, якщо зовсім так резюмуюча або така вижимка коротесенька, як на мій погляд і на вже думку тих людей, які вдалося побачити виставку, вона, власне, про те, що варто звернути увагу в речах на їхню суть. Тому що ми зараз дуже, дуже поспішаємо, ми надзвичайно мобільні. З одного боку є консюмеризм і надмірне споживання речей, так, в наш час. А з іншого боку ми не акцентуємо, не дивимося прицільно на ту чи іншу сутність речей. Це, власне, про це, що в цьому нашому просторі галереї «Детектор» є можливість поміркувати, зупинитися трохи, як завжди. Часто галерея належить лише тобі, і це якраз момент, коли ти можеш віддатися своїм думкам, про щось спокійно подумати, щось проаналізувати і чимось надихнутися або мати якусь інформацію для подальших роздумів, то, власне, це в даному випадку, в даній виставці про речі, про те, чим вони є для нас, і що вони мають певну історію, і як ми з ними взаємодіємо, і ось так. Коли розпочалася виставка і скільки ще триватиме? Виставка відкрилася 4 вересня і триватиме до 7 жовтня. У нас виставки в галереї, в переважній більшості намагаємося давати добрий місяць часу, щоб всі встигли побачити і нікому не забракло часу. Хоча, напевно, так завжди буває. Так, до 7 жовтня. Сьогодні ми якраз добре зустрілися так ближче до початку відкриття. Я нагадаю, до речі, нашим глядачам, що виставка називається «Таємні процесії речей». І, Ростиславе, ви на початку сказали дуже цікаву думку, яка мені сподобалася щодо речей. Не тільки, що от ми можемо спостерігати дрібні речі, а
те, як на них впливає час, те, як вони змінюються, як вони трансформуються в щось інше. І от ця історія про палю, яка вас надихнула, зараз мене також надихнула, ще поки що не знаю на що, але вона мені дуже сподобалася. Які ще речі, там увага на яких речах ще там сконцентрована, а хто не бачив виставку, щоб зацікавити так трішки більше? Ну, важко переповідати, які саме речі. Йдеться про речі, які ми, можливо, навіть не надаємо значення. Якісь уламки дерева, якісь листочки, якісь сухе листя, скажімо, там, вогонь. Речі – це ж є не тільки матеріальні предмети органічного чи неорганічного походження. Це і певні сенси, смисли. Тобто це дуже складне поняття. А в моєму проєкті тут якраз йдеться про наше ставлення до речей. Там багато різних речей задіяно. Тобто перелічувати, там є і метал, дерево, вогонь, шкіра, ну, тканини. Там якісь... Це все дуже контекстуально змішано, але основна суть – це наша співучасть і наше розуміння того, ну, що є річ, яка є цінність. Там, скажімо, наприклад, там дорогі метали ми наділяємо якоюсь там... Ну, цінностями. Вважаємо це за цінність. Якісь уламки дерева – це ніщо, це буквально там. Або, з другого боку, є якісь сенси, смисли, ідеї, які ми надаємо величезних цінностей, так? А щось інше ми не звертаємо уваги. І зараз ми живемо просто... Теперішній час такий, він складний. Ми живемо у цих візуальних хмарах інформації, і зображень фактично. От нас щодня бомбардують через телефони, через медіа, ну, величезною кількістю зображень, інформації. Людина вже не встигає навіть відстежувати, тільки там ставить лайк, не лайк, або просто, ну, не реагує вже, настільки йде величезний потік. Нічого не вражає навіть, по суті. Ну так, і навіть якщо ви бачите якусь красу, ви так тільки, ну, лайк, або не, або просто далі. Мені це, ну, і йдеться про те, що ми вже перестаємо помічати якісь дуже важливі речі через те, що ми, ну, є засилля того масиву. І, ну, власне, ця виставка, от, у мене така була така спроба. Мені хотілося витягнути людину на трошечки, ну, витягнути з цього простору, в якому ми щодень перебуваємо, і вивести якісь трошки з рівноваги і створити таку візуальну гру. Ну, над сенсами, над тим, а що ти в цьому всьому, хто ти є, що насправді тобі подобається. Бо ми вже з Лілією говорили, там є, наприклад, такий концептуальний портрет жінки на фоні пейзажу. Фактично немає жінки і немає пейзажу, але є написано, є тільки натяки на це. І це, власне, те, ми вже зараз мало звертаємо увагу, ну, справді, на суть. Ну, як портрет жінки робили, скажімо, в епоху Відродження на фоні пейзажу? Ми можемо згадати там, як Леонардо чи скажімо, Мікеланджело. Ми можемо згадати, ну, Рафаеля, це художників класики. А натомість в наш час це вже можна просто зробити двома якимись там маркерами. Ну, і це люди будуть це сприймати як портрет жінки, розумієте? Ну, і там це треба бачити. Тут просто так оповідати важко, але якщо ви прийдете, побачите, ви зрозумієте, про що йде, про що мова. Також ми запрошуємо завтра у нас о 19-й годині, в четвер, 12 вересня, якщо я не помиляюся, буде авторська екскурсія виставкою, де, власне, можна почути від художника багато якихось думок, речей, які можуть наштовхнути на якесь інше прочитання цього проєкту. Тому запрошуємо. Це буде тільки раз? Ми хочемо як мінімум ще двічі зробити, тому що справді дуже важливо говорити, спілкуватися, перебувати в діалозі. Тому ми занонсуємо. Є сторінка галереї «Детектор» в Фейсбуці та в Інстаграмі, де ми повідомляємо про ті чи інші активності і намагаємося всіх запрошувати. Ростислава, ну, навіть ви нагадали про цю завтрашню подію. Чи часто ви стикалися, чи взагалі були такі випадки з нерозумінням своєї творчості? Чи, в принципі, творчість – це така річ, яку не обов'язково потрібно розуміти, її можна просто відчувати? Взагалі, сучасне мистецтво потребує коментаря, це трошки така сфера складніша, і воно, ну, без того деколи не, ну,
ну як вам сказати, по-різному трапляється. Люди підготовлені, вони сприймають нормально. Люди, які приходять вперше, які взагалі не стикалися з цим часом, якщо шокує, щось їх може там вивести з рівноваги. Хоча насправді цей проєкт він такий не є там агресивний, він достатньо такий субтельний, такий глибший. Але стикаюся з тим, що люди не розуміють, стикаюся з агресією, стикаюся по-різному. Це все трапляється, тому що різні бувають в творчості якісь твори, бувають і складні, провокативні, або політично якісь агресивні, активні. Тому буває цензура. Ну, в творчості всілякі трапляється, але мистецтво, воно ж різні функції. Воно, в принципі, це в першу чергу повинно зачепити емоційно. Так? Ну, якась повинна, або на найтонших рівнях, або хтось іде з шляхом епатажу, так? Але можна зробити тонше і складніше, і зачепити людину, вивести на щось глибше, якщо ти маєш той досвід і щось зрозумів сам в житті. Якщо ти цього всього не маєш, тоді ти просто можеш і нікого не зачепити. Тоді найпростіший шлях епатажу. Ну, епатувати, зробити щось таке там брутальне, і тоді люди почнуть говорити там. І таким чином багато хто собі здобуває славу на короткий проміжок часу. Я думаю, якщо можна додати, що нерозуміння має, напевно, два види. Ти не розумієш і не хочеш розуміти, ти закритий до якоїсь інформації, яка може надійти. Або ти не розумієш, але ти хочеш дізнатися про щось більше, глибше. І тут вже ти намагаєшся знайти відповідь. Справді, сучасне мистецтво, воно контекстуальне, тобто воно потребує якоїсь ввідної інформації. І от я постійно акцентую на тому, що в усіх галереях сучасного мистецтва обов'язково десь в якомусь місці, можливо, сталому, буде інформація про виставку, власне, опис проєкту, або ж інформація про художника, які дадуть нам, глядачам, можливість зрозуміти більше про той чи інший проєкт. Тому тут, власне, залежить від нас всіх, хто взаємодіє з мистецтвом, готовність його сприймати і готовність почути думку іншу, або, наприклад, візуальне рішення, яке нам може не лише одразу сподобатися, тому що сучасне мистецтво, воно в категорії не естетизації, а вже глибоких якихось сенсів і змістів. Тут знову пригадується та сама паля, яку, напевно, я прийшла, подивилася на неї, не зрозуміла. Ну, паля та й паля, скручене деревце, так? Але коли ти вже чуєш історію, до тебе приходить цей глибокий сенс, і ти дивишся на цю палю вже не зовсім так, як на скручене деревце. Так. Оскільки вже також говоримо і про галерею, в якій йде презентація виставки, хочемо дізнатись, користуючись моментом, про те, які ще виставки чекатимуть до кінця року на Івано-Франківчан. Ось я вже заанонсувала наступну виставку, підтриману Urban Grant-ом. Також буде, настільки ми плануємо, сподіваюся, що все вдасться реалізувати, в Івано-Франківську відбуватиметься конференція Design Village. І, власне, в рамках цієї конференції відбудеться виставка двотижнева ілюстраторки зі Львова. Можливо, це секрет, але ми нікому не розкажемо. Так, ми намагаємося планувати програму на кілька місяців вперед, і нам спокійніше, і митцям зручніше, і глядачам, тобто нашим відвідувачам, теж так плавніше ми їх готуємо до тих чи інших проєктів. Знову ж таки, анонсуємо про все заздалегідь. Запрошую слідкувати за нашою сторінкою, приходити в галерею, спілкуватися, знайомитися. Нам точно є що показати і розказати. Дуже дякуємо вам. Дякуємо за виставку. Нагадую, ми сьогодні говорили про виставку «Таємні процесії речей». Ви можете цю виставку подивитися до 7 жовтня. Так. Правильно, так? Галерея «Детектор» на промприладі. Будь-який час приходьте, а особливо... З 12 до 20. Не будь-який час. А завтра сам автор, пан Ростислав, зможе пояснити свою ідею і те, як він бачить ці речі. Я думаю, що це для кожного відвідувача буде цікаво і інформативно. Дуже ще раз вам дякую за те, що завітали до нас на ефір. Дякуємо вам.